Новенький Bigfoot від Traxxas. Така цікава моделька, вже йде на безкліпсовому корпусі, на БК-моторі. Покажу трошки по візуалу, наскільки цікаво виглядає ця моделька. Ось так. Далі знімається корпус. Бачите, безкліпсова вже система. Traxxas майже всі свої моделі вже попереводив на безкліпсові корпуси. Вілі-бар, стоїть БК-мотор, це задній привід, і мотор тут з задньої частини встановлюється. Подивіться, який величезний буде кліренс. Ось такий монстряка. Єдине, що треба буде, це доукомплектувати акумулятором 7,4 вольт або 2С. Подивіться, які крутезні великі ходи цієї підвісочки, цього монстряки. О, клас. Масло наповнення, амортизатори відпрацьовують просто шикарно. Ось така цікава моделька Traxxas Bigfoot на БК-моторі.